Вітаю в студії «Голосу Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. У Сполучених Штатах поступово запроваджується реформа системи охорони здоров'я, що покликано забезпечити абсолютно усіх американців медичним страхуванням. Адже за найскромнішими підрахунками, 30 мільйонів мешканців США не мають страхового полісу. Ці люди вимушені платити лікарям з власної кишені, а вартість медичних послуг в Америці вдвічі більша, ніж у таких країнах, як Великобританія чи Франція. Тему продовжує Уляна Телюк. Тетяна Шам була вдома, коли відчула гострий біль. Неймовірний біль, такого ще не було. Біль був викликаний запаленням жовчного міхура. Жінку забрала швидка допомога, у лікарні й негайно прооперували. 90-хвилинна операція коштувала майже 18 тисяч доларів. 18 тисяч – божевільна сума. Але хто ж може знати? Звичайно, що ніхто не може цього знати, каже Джеральд Андерсон, директор відділу фінансового забезпечення лікарень. Якщо ви потрапляєте у лікарню у США, то краще би вам дізнатися, скільки коштує зробити рентген чи день перебування у лікарні. Але вам ніхто цього не скаже. Закон не зобов'язує лікарні повідомляти вам це. Мені важко це зрозуміти. І я поясню вам чому. Тому що усім колись доведеться побувати в лікарні. Мішель Кац – консультант в ділянці охорони здоров'я і автор двох книжок на тему того, як скоротити витрати лікарень. Оскільки всі медичні процедури проходять за певними кодами, дивитися треба спершу туди. Ви знаєте про це зі свого айфону, коли ви помилково натискаєте букву «П» замість «О». І таке стається, то замість коду на $50 ви натиснули на код у $1000. Операція Тані за своєю складністю повинна була проходити під номером 3. У її випадку лікарня записала номер 4 на рівень вище за тяжістю, а це означає, що операція буде дорожчою. Незалежно від процедури, Мішель радить уважно переглядати усі коди. Адже часто лікарні двічі беруть гроші за ті самі послуги. Це як подарунок у Макдональдсі, але з вас взяли гроші за ще один гамбургер, який ви не замовляли. Слід також пам'ятати про вартість ліків і медичне устаткування. Що це за $60? А це розчин солі, який можна придбати за $2.5 у звичайній аптеці. Ви кажете, це не повинно коштувати $60, а вам відповідають, саме стільки це коштує у лікарні. Тетяна Шам не полінувалася піти у лікарню, щоб скоротити свій рахунок за перебування. У результаті їй вдалося зменшити суму з 18 до 10 тисяч доларів. Це неймовірно, але заплатити буде легше. У лікарні погодилися дозволити жінці сплачувати борг частинами у відповідності до її доходів. Таня сподівається, що лікарні в майбутньому почнуть надавати пацієнтам чітку інформацію щодо витрат, аби кожен міг знати, що отримує кваліфіковану допомогу за справедливою ціною. Уляна Телюк, «Голос Америки».